Хресте Небесний, ми зібралися тут сьогодні, щоб прославити Тебе, щоб прославити Тебе. Наш люблячий Батько, слава Тобі, Отче. Слава Тобі, Отче. Отче, Ти є любов, Ти любов безмежна, Ти любов всепрощаюча. Ти створив нас, кожного з нас, своєю безмежною любові, з любові для любові. Слава Тобі, Отче. Слава Тобі, Отче. Отче, Ти кожного дня Твоя рука є з нами. Ти даєш нам кожний подих наш, є під Твоїм благословенням. Слава Тобі, Отче. Слава Тобі, Отче. Ти ж наш Небесний, Ти люблячий Батько, Ти хочеш, щоб кожен з нас прийшов, приходив до Тебе. І Ти готовий вибігти на зустріч нам. Ти готовий перший зробити крок до того, щоб простити нас, щоб прийняти нас, Твоїх синів. Слава Тобі, Отче. Слава Тобі, Отче. Отче, Ти створив цей світ, Ти створив цю природу, цих створінь, створив для того, щоб людина могла панувати над ними, щоб людина могла опікуватись ними. Слава Тобі, Отче. Слава Тобі, Отче. Отче, Ти є милосердний, Твоє милосердя надзвичайне, воно є велике. Слава Тобі, Отче. Слава Тобі, Отче. Ти жалієш кожного грішника, навіть найгіршого грішника Ти готовий прийняти з твого серця, з твого прощаючого, люблячого серця. Слава Тобі, Отче. Слава Тобі, Отче. Слава Тобі, Отець, бо Ти полюбив нас. Ти полюбив нас просто так, безумовно. І Твоя любов є вічна. Твоя любов не гасне, вона постійна. Слава Тобі, Отче. Слава Тобі, Отче. Слава Тобі, Отче! Отче, Ти записав на себе на долоні. Слава Тобі, Отче! Слава Тобі, Отче! Отче, Ти люблячий Отець, вельмилий Отець, милосердний Отець. Слава Тобі, Отче! Слава Тобі, Отче! Слава Тобі, Отець, бо Ти полюбив нас перше, ніж повстав світ. Ти вже, Господи, тримав нас у серці своєму. Слава Тобі, Отче! Наші імена записав у себе на долонях. Слава Тобі, Отче! Слава Тобі, Отче! Ти сущий, Ти той, що є з нами завжди. Слава Тобі, Отче! Слава Тобі, Отче! Ти є всемогутній. Слава Тобі, Отче! Слава Тобі, Отче! Отче, рука Твоя не скорочила, щоб допомагати. Ти завжди біля нас, Ти завжди поруч, Ти завжди опікуєшся нами. Слава Тобі, Отче! Слава Тобі, Отче! Отець, Ти дав нам родючу землю, вчасно поливаєш її водами. І Ти даєш кожному скуштувати плід землі, і добрим, і злим. Ти добрий Батько, Ти про всіх опікуєшся. Слава Тобі, Отче! Слава Тобі, Отче! Вміщають про Твою славу. Все, що є в цьому світі, воно розказує про те, який Ти величний, який Ти могутній, який Ти святий. Слава Тобі, Отче! Слава Тобі, Отче! Ти є вірний Бог, Ти вірний Твоїм обіцянкам своєму народу. Слава Тобі, Отче! Слава Тобі, Отче! Ти один достойний слави. Слава Тобі, Отче! Слава Тобі, Отче! Татусю, Ти сотворив нас з любові і для любові. Ти сотворив нас, Господи, на цій землі. Ти є вірний Бог, Ти є істинний Бог, Ти є Бог любові. Ти досконалий Бог, Ти творець неба і землі. Перед Тобою склоняться усякі коліна на небі і на землі. Твоя любов є нескінченна, Твоя любов є неймовірна. Твоя любов є лагідна, Твоя любов є завжди вірна. Слава Тобі, Татусю! Слава Тобі! Бо Ти кожну землю знаєш по її імені. Ти наказуєш, і вона кожна сходить. Ти наказуєш сонце, і воно вчасно сходить. Ти провів межу морю, і воно її не переступає. Все, що є в цьому світі, воно славить Тебе. Воно слухається Твого слова. Воно тремтить від Твоєї присутності, бо Ти Бог великий і славний. Слава Тобі, Отче!
але незважаючи на це, твоя любов є нескінченна. Вона ніколи не закінчується. Я завжди відчуваю, ми завжди відчуваємо твою любов. Слава тобі, Тату. Слава тобі. Ти той, що прийшов бідну стаєнку, бідний верхівку.
те, Бог і цар спустився на землю, щоб не карати, а спасти. Слава тобі, Ісус! Слава тобі, Ісус! Ісус, ти той, хто від Івана хрестився в Йордані. Слава тобі, Ісус! Слава тобі, Ісус! Ісус, ти той, хто вивів промовлений на Ярон пустині. Слава тобі, Ісус! Слава тобі, Ісус! Ти переможець віка, переможець смерті, і ми переможці разом з тобою. Слава тобі, Ісус! Слава тобі, Ісус! Ти прийшов на землю, щоб показати нам приклад, власний приклад, як жити без гріха. Слава тобі, Ісус! Слава тобі, Ісус! Ісус, ти світло, світло, яке засвітило в темряві і розігнало всяку тьму. Слава тобі, Ісус! Ісус, ти жива вода, хтось її пити, матиме страх у віки. Слава тобі, Ісус! Слава тобі, Ісус! Ісус, ти хліб живий, хто його вкушав, не той не голодуватиме. Слава тобі, Ісус! Слава тобі, Ісус! Ісус, ти добрий пастир, ти той, що опікуєшся своїми дітьми, і чує твій голос, і йдуть за тобою. Слава тобі, Ісус! Слава тобі, Ісус! Слава тобі, Ісус! Ісусе, ти дорога до Отця, ти дорога в Царство Небесне. Слава тобі, Ісус! Слава тобі, Ісус! Тільки через тебе ми спасаємося, тільки через тебе ми приходимо до Отця. Слава тобі, Ісус! Слава тобі, Ісус! Ісусе, ти той, що завжди з нами перебуваєш, ти той живий Бог, ти один достойний слави, ти цар царів, Бог Богів. Слава тобі, Ісус! Слава тобі, Ісусе! Ісусе, ти є Господь, ти полишив царство небес, задягнувся в людську подобу заради нас, ти полишив всю славу, щоб бути людиною, щоб стати такими, як ми. Слава тобі, Ісусе! Слава тобі, Ісус! Ісусе, ти не прийшов як грізний суддя. Ти не прийшов як той, хто хоче карати. Ти прийшов як той, хто хоче принести любов Отця до кожного з нас, до мене особисто. Слава тобі, Ісусе! Слава тобі, Ісус! Ісусе, ти цар царства, яке ніколи не розпадеться. Твоє царство буде завжди. Воно пробуває вічно і утверджене силою, яка ніколи не скінчиться. Слава тобі, Ісус! Слава тобі, Ісус! Слава тобі, Ісус! Ісус, ти дорога, ти наша дорога до Бога.
Отця нашого, і дорогу вічне життя. Слава тобі, Ісус! Слава тобі, Ісус! Ісусе, славимо тебе, бо ти є Господь. Ти величний, ти цар всього світу. І царство своє ти здобув любов'ю, пролив свою власну кров за кожного з нас. Ти віддав найдорожче, що в тебе було – життя. Слава тобі, Ісус! Слава тобі, Ісус! Ісусе, ти вивілив кожну свою овечку і причислив її до свого, до своєї отари. І ти так полюбив, що захотів дати нам найкраще, щоб ми свого Творця називали Батьком. Це твоя заслуга, це ти нам відкрив двері до такого блаженства. Ти викупив кожного з нас, повно заплативши за кожного з нас. Слава тобі, Ісус! Слава тобі, Ісус! Ісусе, ти прийшов на цей світ, щоб спасти нас, не щоб засудити нас. Ти вірний син свого Отця. Слава тобі, Ісусе! Слава тобі, Ісус! Ісусе, ти розіп'яв наш гріх разом з собою на хресті. Ісусе, ти воскрес, ти помер і воскрес заради нашого спасіння, заради спасіння наших душ, заради спасіння нашого життя. Слава тобі, Ісус! Слава тобі, Ісус! Ісусе, ти істинний Бог, ти живий Бог. Ти перед тобою склоняється усяке коліно на небі, на землі і під землею. Слава тобі, Ісус! Слава тобі, Ісус! Ісусе, ти пішов на хрест і здавалося б все. Здавалося б все, кінець. Але тут сталася найбільша перемога. Ісусе, ти пішов в саме серце ворога. Ти спустився до найнижчих місць землі. І ти дав нищівну поразку для ворога. Ти переміг і всіх любов. Слава тобі, Ісус! Слава тобі, Ісус! Темрява вступається перед тобою, твоя присутність є світлом, і твоє світло проганяє всяку темряву. Слава тобі, Ісус! Слава тобі, Ісус! Славимо тебе, бо ти є Господь! Слава тобі, Ісус! Прихована духом.
добрий Бог. Ти не лишив нас на цій землі сиротами, але ти послав нам обіцяного Духа Святого. Духа Святий, слава тобі! Слава тобі, Духу Святий! Дух Святий, ти є величний Господь, ти є великий, іншого нема, крім тебе одного, бо ти єдиний, ти живий, ти цар землі і неба. Слава тобі, Духу Святий! Слава тобі, Духу Святий! Дух Святий, коли ще нічого не було, а ти вже оглядав своє майбутнє творіння, ти знав, яке воно буде. Ти наділив його великою красою, ти вдихнув в нього велику силу, і воно почало все існувати. Бо ти, Господь, ти Творець, ти життєдайна сила, що даєш всьому життя. Слава тобі, Духу Святий! Слава тобі, Духу Святий! Духу Святий, славлять тебе ангели на небесах, святі поклоняються тобі, святі тебе величають, бо ти, Господь, слава тобі, Духу Святий! Слава тобі, Духу Святий! Ти сьогодні є з нами разом. Ти в наших серцях, ти царюєш в нас. Слава тобі, Духу Святий! Слава тобі, Духу Святий! Слава тобі, Духу Святий! Ти є живий Бог, ти є істинний Бог. Ти є рівнопоклоняємий з Отцем і Сином. Слава тобі, Духу Святий! Слава тобі, Духу Святий! Слава тобі, Духу Святий! Ти викорінюєш гріх з наших сердець. Ти ведеш нас праведною дорогою, дорогою пізнання Слова Господнього. Слава тобі, Ісус! Слава тобі, Духу Святий! Слава тобі, Духу Ти розпалюєш наші серця. Ти викорінюєш гріх. Слава тобі, Духу Святий! Слава тобі, Духу Святий! Слава тобі, Духу Святий, бо ти сьогодні збудовуєш твою церкву, яка є твоїм царством на цій землі. Духу Святий, ти опікуєшся своєю церквою. Ти даєш їй мудрість, ти даєш їй силу, ти даєш їй святість. Духу Святий, від тебе це все походить. Слава тобі, Духу Святий! Слава тобі, Духу Святий! Духу Святий, ти є Дух життя, ти є Дух любові, ти є Дух радості, миру. Слава тобі, Духу Святий! Слава тобі, Духу Святий! Духу Святий, ти опікуєшся нами, ти благословляєш нас своєю любов'ю, ти ведеш нас до вічного щастя в небі. Ти ведеш нас до Отця, до Сина. Слава тобі, Духу Святий! Слава тобі, Духу Святий! Духу Святий, ти перемінюєш серця, ти їх розтоплюєш, ти викорінюєш з них лють, злість, гнів, а наповнюєш їх своєю безмежною любов'ю, своєю любов'ю, яка не промине, яка буде завжди палати в наших серцях. Слава тобі, Духу Святий! Духу Святий, ти даруєш нас своїми ласками, своїми дарами. Слава тобі, Духу Святий! Слава тобі, Духу Святий! Духу Святий, все промине в цьому світі, але твоя любов, твій дух життя не промине ніколи, тому що ти життя, тобі спасіння, тобі надія. Слава тобі, Духу Святий! Слава тобі, Духу Святий! Слава тобі, Духу Святий! Слава тобі, Духу Святий! Слава тобі, Духу Святий, бо ти даєш серці твої дари, якими церква має служити. Слава тобі, Духу Святий! Слава тобі, Духу Святий! Ти задягаєш твою церкву у зброю, ти задягаєш її в силу, ти даєш відвагу. Слава тобі, Духу Святий! Слава тобі, Духу Святий! Духу Святий, ти відкриваєш духовні очі, вказуєш нам слово, вказуєш нам істину. Слава тобі, Духу Святий! Святий, ти промовляєш до нас, промовляєш до нас через пророку, через Слово Боже. Слава тобі, Духу Святий! Слава тобі, Духу Святий! Духу Святий, ти обрав нас як храм свій, ти завжди.
Тільки завдяки Твоїй діяльності, тільки Ти її ведеш. Ми всі Твої учні, ми всі Твої слуги, ми всі Твоя послуга, Духу Святий, веди нас. Веди в нас, Духу Святий, розпали, розпали серця всіх, хто гонить і хоче закрити нашу спину, Господи. Відкрий їхні серця, покажи їм ту істину, якою володієш тільки Ти. Духу Святий, ми запрошуємо Тебе в наші сім'ї. Наші сім'ї веди. Оздоров відносини в наших сім'ях, оздоров нас фізично, оздоров нас духовно, оздоров нас душевно, Господи. Наповнюй наші сім'ї, своєю тою безмежною, своєю тою нестримною, своєю благодаттю, своєю вічною любов'ю. Благослови, веди, Духу Святий, наших дітей, відкривай їхні серця, відкривай їхні очі, розпалюй їх, Господи, розпалюй. Ми віддаємо наших дітей Тобі, Духу Святий. Веди, упокоряй їх, викорінюй гріх, викорінюй зло, яке буде їх атакувати, Господи, оберігай їх. Дух Святий, ми тебе запрошуємо, керівництво нашої держави, ми тебе запрошуємо, Господи, оберігай нашу державу, оберігай і розвивай, Господи, нашу державу. Просимо, Господи. Просимо, Господи.
просимо Тебе до кожного брата і до кожної сестри. Духу Святий, ми просимо Тебе, щоб Ти приходив у своїй славі, у своїй силі, щоб ми завжди були з Тобою, ніколи щоб не відступали, не відходили від Тебе. Наповни нас, Духу Святий, ми просимо Тебе, наповни нас. Бо Ти даєш силу, Ти даєш силу йти далі, Ти даєш силу не знемагати, Ти даєш силу стояти і пробувати в надії на вічне життя. Духу Святий, ми просимо Тебе, прийди і відкрий нам глибини Твого Слова, щоб Твоє Слово оселилося в наших серцях в повноті. Дай нам мудрість і розуміння Твого Слова. Наповни нас, Духу Святий. Бо Ти є наш Господь. Ми хочемо бути з Тобою. Ми хочемо сповнятися Тобою. Ми просимо Тебе прийти з Твоїми дарами, з Твоїми харизмами. Духу Святий, ми просимо Тебе. Ми просимо Тебе за нашу спільноту Галілея. Ми благаємо Тебе, щоб Ти її наповнював. Щоб Ти її обдаровував. Щоб Ти робив її сильною спільнотою. Щоб Ти робив щоб у ній люди пробували в святості. Ми просимо Тебе про святість. Бо без святості ніхто не побачить Господа. Ми благаємо Тебе, щоб кожний брат і кожна сестра сповнилися святості, щоб вони вели святе і благочестиве життя. Духу Святий, ми просимо Тебе, спонукай до цього, братів і сестер. Роби нашу спільноту сильною, сильною в любові, сильною у вірі. Духу Святий, ми просимо Тебе, обнови кожне серце і наповни собою. Наповни своєю присутністю. Духу Святий, ми просимо Тебе. Ми уповаємо на Тебе, бо ми більше не маємо на кого уповати. Ми й не хочемо, ми хочемо тільки на Тебе уповати. Тримай нас, Духу Святий, веди нас, Духу Святий, провадь нас, бо Ти є той добрий провідник, який приведеш до добрих місць, який приготував нам Отець. Слава Тобі, Духу Святий, приходь. Охорони її від нападу злих сил. Духу Святий, прийди до всіх хворих, всіх невічних, оздорови їх, Духу Святий. Духу Святий, прийди до кожного воїна, кожного солдата, охорони нашої землі, повною миром, силою, здоров'ям, мудрістю. Прийди, Духу Святий, прийди до керівництва нашої держави. Хай вони мудро і вірно правлять. Хай вони оберігають нас від зовнішніх ворогів, внутрішніх ворогів. Хай вони ведуть нас. Прийди Духу Святий, наповни їх Твоїм миром. Хай той мир передасть їм спокій і мир. Віра в Бога, краще життя. Прийди Духу Святий. Приходь, Духу Святий. Духу Святий, приходь. Приходь, наповні нас, Духу Святий, принос свою радість, щоб ми, Господи, завжди були раді, раді нашої надії на вічне життя. Духу Святий, приходь, приходь, щоб ми були раді тим, що наші імена записані в книзі життя. Приходь, Духу Святий, приходь, Духу Святий, принос свою радість від того, що наші брати і сестри разом з нами, що ми живемо в купі, що ми маємо мир і спокій. Приходь, Духу Святий, ти добрий Бог. Ти люблячий Бог, ми просимо Тебе, Духу Святий, лишайся з нами, бо Ти є той Цар Всесвіту, який живеш у нас і в наших серцях. Приходь, Духу Святий, веди нас, щоб ми були ведені Тобою, Твоєю присутністю. Духу Святий, приходь. Святий, прийди до кожного, хто ослаб. Духу Святий, прийди до кожного, хто сьогодні не радіє, хто засмутився, хто терпить. Духу Святий, прийди до кожного брата і до кожної сестри. Духу Святий, ти оглядаєш всю землю. Якщо сьогодні є якийсь брат наш рідний, який сьогодні сумний, звесели його, Духу Святий, принеси йому свою радість. Прийди до нього в силі, нехай він побачить та світ. Коли хто ослаб і відстав, Господи, не йде за тобою, нехай він укріпиться, нехай стопи його зробляться сильними, і нехай він
іде за тобою. Хай сповняється твої сили, твої благодаті. Приходь, Духа Святий, до кожного брата, щоб кожен був в радості твоїх присутності. Приходь, Духа Святий. Всякі стіни.
Дякуємо тобі, Духу Святий, за те, що ти завжди з нами. За те, що ти промовляєш до нас. За те, що ти говориш. За те, що ти живий Бог. Звернув свої уста до людини. Дякуємо тобі, Духу Святий, за це. Святому Духу. Амінь. Амінь.